Розведення сил готують у Петрівському. Журналістів запросили на лінію розмежування. Смерть на дорозі, нічний замах на бізнесмена у столиці. Деталі знають наші кореспонденти. Екскурсія за ціною квитка. У громадському транспорті Запоріжжя проводять експеримент. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Одного армійця поранено сьогодні на сході країни. Зранку російсько-окупаційні війська знову атакували наші позиції. Під ворожим вогнем опинилися оборонці Кримського, це на Луганському напрямі, і захисники Водяного на приморській ділянці фронту. Ворог бив із гранатометів та кулеметів великого калібру. Минулої доби на Донбасі зафіксували 10 порушень режиму тиші з боку бойовиків, зокрема двічі із заборонених Мінськом мінометів. 4 українських військових було поранено. Черговий етап розведення сил і засобів на лінії розмежування анонсували у штабі операції об'єднаних сил. У рамках підготовки до нього 8 листопада, тобто завтра, військові організують прес-тур для представників ЗМІ на ділянку номер 3 поблизу Богданівки та Петрівського. Нагадаю, початок процесу у Петрівському планували на 4 листопада, однак через ворожі обстріли українська сторона відтермінувала відведення військ. Адже необхідною умовою розведення сил є дотримання на конкретній ділянці 7-денного режиму тиші. Одна людина загинула, 2 поранено минулої ночі у Києві внаслідок підриву автівки. Напад стався близько 10-ї вечора на Брест-Литовському шосе. Відомо, що один із постраждалих – це підприємець Ігор Сало, власник фармацевтичного бізнесу. У поліції розглядають версію, що саме на нього і був організований замах. Ну, а деталі злочину відомі на тепер, збирав Даніл Снісар. Момент вибуху мерседеса на Житомирській трасі зафіксував відеореєстратор однієї з автівок. Вибуховий пристрій спрацював, щойно іномарка бізнес-класу зупинилася перед світлофором на повороті до селища Чайка. Очевидці розповідають, ударну хвилю відчули за кілька сот метрів. Що в складі були, там такий рухот стояв. Правоохоронці, які працювали на місці події, встановили. Вибухівку запустили дистанційно. Її на дах броньованого мерседеса жбурнув мотоцикліст і втік. Вибухом дах мерседеса розбило вщент. Один із пасажирів загинув на місці. Власника іномарки, відомого бізнесмена Ігоря Сала та його водія, ушпиталили. До лікарні з пораненнями також потрапив кермувальник, машина якого була поруч. Загиблим виявився працівник поліції охорони, який здійснює охорону згідно договору. Також в лікарняних закладах перебуває підприємець та його водій. В ході розшукових першочергових оперативних заходів нам було встановлено, що до автомобілю ззаду під'їхав мотоцикліст, який поклав на дах автомобіля вибуховий пристрій, від'їхав на відстані та, скоріш за все, привів дію цей вибуховий пристрій. За однією з версій поліції, мішенню зловмисників був власник іномарки Ігор Сало, директор фармацевтичної компанії. Вказана подія нами кваліфікована за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». В теперішній час вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб, які причетні до вказаного кримінального правопорушення. Слідством розглядається декілька версій цього кримінального правопорушення, але одною з головних ми розглядаємо підприємницьку діяльність потерпілого. Наразі тривають пошуки мотоцикліста, який кинув вибухівку. Зловмисникові світить до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Даніл Снісар, новини телеканал «Інтер». І далі про ще один резонансний випадок у столиці. Прокуратура оголосила підозру у замаху на вбивство киянинові, який напередодні влаштував стрілянину у під'їзді. Сталося це в Святошинському районі Києва. Увечері чоловік вистрілив у свого сусіда. Того з тяжкими пораненнями живота ушпиталили. Стрільця затримали і, як розповіли свідки, нападник роками не сплачував за комунальні послуги та крав у сусідів електрику. Люди подавали на нього до суду, але марно. Через борги в будинку не вмикали опалення, і тому жителі вирішили поговорити з неплатником. Зав'язалася сварка, і тоді горе-сусід вирішив як аргумент застосувати зброю. У Рівному о 4-й ранку на подвір'ї екс-депутата рвонула бойова граната. Вибуховою хвилею розбило шибки, пошкодило фасад та вхідні двері будинку. Помешкання належить бізнесмену Володимиру Рабінюкові, колишньому депутату Рівненської ради. На момент вибуху в оселі перебувала його донька. Вона не постраждала. Зловмисника розшукують. У мене ні ворогів нема, ні боргів нема.
ні конфліктів нема. Вроді би все ровненько, ну, десь щось не так. Не знаю, навіть не можу уявити. Хочемо посилити профілактичні превентивні заходи відносно певного кола осіб на Рівненщині, які можуть бути дотичними до подібних злочинів. Від сьогодні Київ частково закрили для проїзду вантажівок. У години пік рух автошляхами міста обмежили для автомобілів заважки понад 4,5 тонни. Поки що всіх зупиняють лише на Житомирській трасі, на під'їзді до столиці. Докладніше Магда Кривов'яз. Від самого ранку на Житомирській трасі черга фур. На кількох блокпостах поліцейські зупиняють усі вантажівки на під'їзді до столиці. Чому стоїмо, не знаю. Від сьогодні з 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора ваговози в місто не пускатимуть. За даними Київської адміністрації, щогодини до столиці в'їжджає 20 тисяч фур, а це істотно позначається на трафіку та й на якості повітря. Проте водії такі обмеження вважають недоречними і скаржаться, сьогодні це ускладнило їм роботу. Зараз зібрали таку кількість транспорту і зараз він з усіх сторін Києва врине в Київ. Що з того вийде, який толк? У мене розрахований час, мене забрали годину часу. Що я тепер маю зробити? Як я маю доїхати, доставити товари, доїхати до митниці? У мене закінчиться час роботи, я не доїжджаю. Доволі таке неприємне обмеження, тому що є сроки, потрібно бути на об'єкті в определені години, і тепер все, появляться проблеми. Ось водії легковиків таку ініціативу підтримують. Отлична затея, наконец-то услышали. По окружной їздити невозможно. Кожен день, навіть в обід пробки. Фури нарушають, аварій мільйон. Я думаю, це класно, тому що ну, якби ці фури заважають, і за них ну, весь час пробки. Ну, на мою думку, я б взагалі їх в місто не впускав. У КМДА пояснили, поки що стежать за ситуацією і за необхідності готові переглянути умови обмежень. Сподіваються, таке нововведення покращить ситуацію із заторами в столиці. Київ, на жаль, є транзитним містом. Без великої окружної дороги, яка б відвела весь потік від Києва. І весь транзит з Європи, з Одеси і таке інше, йде повз Київ. І тому транзит отримує транзит, а кияни отримують затори. Впродовж одного тижня ви побачите, що водії будуть знати, що треба попасти в місто або до 7 ранку, або приїжджати з 11. Поки що в'їзд для вантажівок перекривають лише на Житомирській та Бориспільській трасах. Згодом планують зупиняти ваговози і нарешті під'їздів до міста. Магда Кривяс, Василь Сініцин, новини, телеканал Інтер. Масова бійка у середмісті Львова. Там близько півночі побилися футбольні фанати з України, Франції та Німеччини. 12 дебоширів, більшість з яких іноземці, затримали, інші втекли. У сутичці постраждали двоє поліцейських. Крім того, фанати розтрощили два службові авто. Сьогодні у Львові має відбутися матч у рамках Ліги Європи. Український футбольний клуб «Олександрія» зустрінеться із французьким «Сен-Антьє». Експерти кажуть, бійки фанатів у футболі явище звичне, тож найімовірніше сутичку фанати планували заздалегідь. На хабарі викрили одного із сумських районних суддів. 2000 доларів отримав слуга Феміди за те, щоб правопорушника не притягували до адміністративної відповідальності. Ну, а гроші, що характерно, суддя заховав у скляну банку. За інформацією Національного антикорупційного бюро, суддю Зарічного районного суду затримали на гарячому. Наразі вирішують питання про оголошення йому підозри. Далі про новини з-за кордону. Хід у відповідь. Білий Дім сподівається на нове розслідування, яке може врятувати рейтинг Дональда Трампа. Про що саме йдеться і які кроки запланував Конгрес щодо імпічменту президента? Дмитро Номченко тримає руку на пульсі американських політичних подій. В американському конгресі щодня новини щодо імпічменту. Цього разу оголосили, вже 13 листопада почнуть нову фазу слухань. Вони тепер стануть відкритими. І на перше таке засідання запросили двох свідків, чиї показання можуть максимально сильно вдарити по президенту. Заступника держсекретаря Джорджа Кента і чинного керівника посольства США у Києві Вільяма Тейлора. Свідчення, які він вже давав на закритій частині слухань, якраз і оприлюднили в черговому пакеті. Серед відповідей Тейлора конгресменам – чітке зізнання, що президент США поставив умову не надавати Києву безпекову допомогу, допоки Володимир Зеленський не візьме на себе зустрічні зобов'язання. Це було моє ясне розуміння. Коштів на надання допомоги в сфері безпеки не буде до тих пір, поки український президент не візьме на себе зобов'язання провести розслідування.
Тейлор також розповів конгресменам про спробу команди Трампа обмежити кількість тих, хто міг почути його розмови з Зеленським. Розуміючи, який резонанс матимуть тепер вже відкриті свідчення Тейлор та інших у прямому ефірі, Білий Дім розробив контрплан. Для Дональда Трампа це можливість красивої помсти. Як то кажуть, око за око, розслідування за розслідування. З джерел у Міністерстві юстиції Сполучених Штатів стало відомо, найближчим часом це відомство має повідомити громадськості. Ну а хто наказав американським силовикам слідкувати за передвиборним штабом Дональда Трампа у 2016-му? І ця історія обіцяє багато сенсацій. Адже якщо офіційно визнають або навіть натякнуть, що команда надходила з Білого Дому, тобто від тодішніх перших осіб країни демократів, Трамп отримує проти них потужну зброю. Тому Washington Post і пише про цю історію, мовляв, це екзамен для генпрокурора країни. Стане він на бік Трампа чи триматиме нейтралітет? Тим часом ще одна публікація провідкрила таємницю, ким є загадковий скаржник, лист якого щодо тиску на Зеленського і дав старт імпічменту. Таблоїд Washington Examiner зі своїх джерел дізнався, ця людина і досі працює у розвідці і спеціалізується на Україні. Він часто бував у Києві і пов'язаний із ЦРУ. Ну і кумедний бік цієї історії. Ви знаєте, американці на всьому вміють заробляти гроші. Так от, найближчим часом буде опублікована серія коміксів за мотивами розслідування спецпрокурора Мюллера. І хоча історія серйозна, комікси будуть детективні. Більше того, автори сподіваються подивитися, як вони продадуться, і після того випускати ще одну серію про американський імпічмент. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Половина усіх рейсів скасована, 180 тисяч пасажирів змушені змінювати свої плани. У Німеччині страйкують бортпровідники авіакомпанії «Люфтганза». Чого ж вимагає персонал, розкаже Тетяна Логунова. Лайнери найбільшої авіакомпанії Німеччини стоять на литовищах і не здіймаються в небо. Сьогодні опівночі в німецьких аеропортах розпочався дводенний страйк бортпровідників. Про намір страйкувати представники профспілки попередили заздалегідь, тож суцільного хаосу вдалося уникнути. Водночас авіаперевізник скасував майже 1500 рейсів, тож десяткам тисяч пасажирів довелося коригувати свої плани. Я почув про страйк ще у вівторок і відразу почав шукати альтернативу. Мені було вкрай необхідно саме сьогодні полетіти до Берліна, тож я знайшов інший варіант. Якби хоч трохи забарився, решту рейсів уже проскупили. У нас був прямий рейс до Нью-Йорка, а тепер летимо до Женеви, а потім звідти вже до Сполучених Штатів. Довелося прокинутися на кілька годин раніше, а так усе гаразд. Мій рейс до Стокгольма скасували, але компанія підшукала мені інший варіант. Я не зовсім розумію страйкарів, не знаю, чого вони вимагають. Головна вимога представників профспілок – покращення умов праці для бортпровідників. Йдеться про підвищення зарплатні, виплату надбавок і можливість постійних робочих контрактів для сезонного персоналу. Звісно, краще не страйкувати, а домовлятися. Але з нами ніхто не говорить. Концерн відмовляється від таких перемов. Страйк бортпровідників авіаперевізник намагався заборонити через суд, але не вдалося. І тепер компанія пропонує представникам профспілки все ж таки сісти за стіл переговорів. Перемови заплановані на наступний понеділок. Залежно від їхнього результату, бортпровідники оголосять, що робитимуть далі. Не виключають і подальших, ще масштабніших страйків. Наслідки страйку відчули на собі й українські пасажири. Сьогодні Люфтганза скасувала вечірні рейси з Києва до Франкфурта. Усі завтрашні польоти, за інформацією на сайті аеропорту Бориспіль, відбудуться за розкладом. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Французька поліція евакуювала табори з мігрантами на півночі Парижа. Понад 20 автобусів вивозили людей з району Пор-де-Ля-Шапель, де нелегали мешкали в наметах уздовж Паризької кільцевої. Багато жителів табору намагалися втекти, адже не знали, куди їх везуть. Усіх мігрантів, втім, доправили до тимчасових прихистків, допоки не встановлять, чи законно вони, тобто мігранти, перебувають в країні. Ну, а напередодні прем'єр-міністр Франції Едуард Філіп оголосив про посилення міграційної політики, зокрема про закриття мігрантських таборів.
15 нелегалів виявили правоохоронці на півдні Великої Британії в одній із фур, що прибула з континенту. Поліцію викликав громадянин, котрий помітив підозрілу активність довкола транспортного засобу. Правоохоронці оточили вантажівку службовими автівками, після чого оглянули причеп, де й знайшли людей. Попри відсутність належного комфорту, ніхто з мігрантів не постраждав. Водія ваговоза затримали. Наразі поліція з'ясовує, як саме нелегали опинилися в причепі фури. Кілька людей постраждало у Лондоні через обвал стелі у театрі Пікаділі неподалік Вест-Енду. Інцидент стався одразу після початку вистави. Уламки впали на глядачів, які сиділи на найвищому ярусі. Загалом у залі перебувало понад 1000 людей. Їх евакуювали працівники екстрених служб, а причини інциденту з'ясовує поліція. Потужний торнадо ледь не здійняв у повітря фабрику у Греції. Стихія вирує в містечку Каламата, що на півдні Пелопонеса. Вихор налетів на заводи з виробництва оливкової олії. Ця місцева не славиться нею. У будівлі підприємства перебували 60 працівників. Усі відбулися переляком. Смерч зірвав покрівлю споруди. Каміннями, дошками, які злетіли до гори, побивало шибки. Утекти зі східного Берліна зараз можна завдяки програмі віртуальної реальності. Британський режисер та німецький студент відтворили так звану смугу смерті. Ділянку на межі східної та західної частин міста у роки холодної війни її намагалися перетнути сотні жителів Німецької Демократичної Республіки. 138 людей під час утечі загинули. Сьогодні через окуляри віртуальної реальності можна побачити саму стіну в реальному масштабі, а також тунель між двома будівлями у різних районах Берліна. Нагадаю, цієї суботи виповнюється 30 років від моменту падіння Берлінського муру. Ну і ще про новації. Шопінг на основі ДНК. Таку послугу пропонують в одному з торговельних центрів Лондона. Спеціальний пристрій сканує генетичний код клієнта, якому потім видають спеціальний браслет. Ним покупець сканує товар у супермаркеті, і програма дає рекомендацію, чи варто цей продукт вживати залежно від схильності людини до певних хвороб, реакції на сіль, цукор чи алергени. Вартість такої діагностики разом із мобільним додатком близько $150. Кишеньковий музичний інструмент винайшли британські інженери. Створили м'ячик, за допомогою якого кожен може записувати власні треки. Як грати на ньому і що з того вийде, знає Анна Філь. Іграшка і водночас музичний інструмент – це винахід двох лондонських інженерів. На перший погляд, звичайний м'ячик реагує звуком на кожний кидок, оберт і удар. Тож просто граючись, можна створювати власні композиції. Девайс обладнаний датчиками руху, але найрозумніша його частина, так би мовити, мозок приладу. Це програмне забезпечення. Саме програма перекладає сенсорні сигнали на мову звуків. Пристрій під'єднаний до мобільного додатка, а в ньому все, що треба діджеєві-початківцю. Через смартфон можна задати звучання кожному удару, зберегти мелодію і поділитися своїм творінням з друзями. Ще одна цікавинка – можна самому записувати різні звуки, потім використовувати їх у своїх бітах. Зараз я покажу, як це працює. Найоригінальніші треки виходять, якщо задіяти відразу кілька м'ячів. Наприклад, жонглювати ними або грати в оркестрі з друзями. До того ж, що складніші трюки, то цікавіше звучання. Тож музикантам не завадить спритність і фізична підготовка. Утім, за словами авторів винаходу, розробляли його не лише, щоб заохотити людей до вправи з м'ячем. Геть не кожен вміє грати на барабані чи синтезаторі. Тому мета нашого винаходу, щоб якомога більше людей могли творити власну музику. Гроші для свого проєкту інженери збирали в інтернеті через краудфандинг. Нині вже запустили його в масове виробництво. Перші замовлення планують надсилати вже в лютому. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Інновації є не лише у Великій Британії, але й в Україні. Екскурсія в громадському транспорті. У Запоріжжі запустили поки що пілотний проєкт. Пасажирів у салоні не лише сповіщають про зупинки, але й розповідають їм про найцікавіші пам'ятки. Такі проєкти успішно діють у кількох містах Європи. А от чи приживеться новація в Україні, оцінював Сергій Бордюжа. Ставлю, от, нажимаю пуск. Інформатор готовий працювати. І все. І зараз я під'їду до остановки, GPS буде срабатувати і буде об'являти і остановки, і, я так думаю, буде історію міста об'являти, розказувати.
Замість шансону – лекції про Запоріжжя. Відтепер пасажири в громадському транспорті міста слухають розповіді про найцікавіші місця та пам'ятки, які бачать за вікном. Ви знаходитесь на острові Хортиця, найбільшому острові на Дніпрі. Довжина 12 кілометрів, ширина 2,5 кілометри. На його території могли б розташуватись 12 князівств Монако або 53 Ватикани. Проєкт пілотний, тож міський аудіогід поки що працює лише в тих автобусах та тролейбусах, на яких є жовті наліпки. Протягом маршруту пасажирам пропонують послухати 18 пізнавальних історій та фактів про Запоріжжя. Многі не знають, многі, особливо молодіж, не знають історію міста, тому я думаю, що це полезно для особливо молодіжі. Найбільше ноу-хау припадає до душі гостям міста. Я в силу так роботи, в общем-то, як турист нічого не узнаю, і тому по більшій часті от в процесі поїздки можна послухати, що чим відрізняється цей город від інших городів. Сама ідея аудіогіда з'явилася кілька років тому, а після її впровадження комунальники збирають відгуки та складають плани на майбутнє. Далі ми хочемо заповнити всю нашу мережу муніципального транспорту відповідно до напрямків руху, тобто кожна буде екскурсія згідно свого напрямку. Тобто, якщо це заводський район, буде історія про заводи. Щоб такі екскурсії не набридали пасажирам, пропонують містянам теж долучитися до проєкту. Наприклад, поділитися цікавою інформацією або новими фактами із життя міста на сайті комунального автотранспортного підприємства. А ще через динамік в автобусах планують анонсувати важливі міські заходи. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. З кожного по рибині Дніпру екосистема. Під Черкасами набирає обертів кампанія із зариблення. До початку льодоставу у Кременчуцьке водосховище планують випустити понад 80 тонн коропа, тостолобика та білого амура. Акція не дешева, тому програма здебільшого фінансується коштом місцевого та обласного бюджетів. Але цьогоріч до доброї справи активно долучилися навіть промислові рибалки. 10 ранку до берега один за одним пристають рибальські човни. На воду промисловики намагаються виходити щодня. Ще місяць-півтора і сезон закриється. Аж до весни. Завантажуючи рибу, Віталій жаліється. Сьогодні виловом Дніпро не потішив. Такого сильно крупного немає нічого. Карась тільки такий здоровий. Хоча так не завжди. Офіційно за сезон у районі Черкас промисловики виловлюють до 1500 тонн риби. Але з кожним роком її стає дедалі менше, розповідає Василь Наточий. А йому є з чим порівнювати. Майже піввіку він на воді. І як справжній рибалка, пан Василь при нагоді поспішає похизуватись особистим трофеєм. Колись упіймав величезного товстолобика. Я по правді сказав, 36 кіл сам лічно ловив. 36 кіл. Та щоб ловити таку рибу, її треба в Дніпро для початку запустити. Програму із зариблення на Черкащині проводять щороку, але такої активної ще не було. Загалом її фінансують з державного та обласного бюджетів. Та цього разу до неї долучились і промисловики. Виділили 1 мільйон гривень. 4 тонни товстолобиків випускають у Дніпро під суворим наглядом інспекторів рибоохоронного патруля. Щоб риба прижилася і відразу пішла на зимувальні ями, її випускають поблизу фарватера. Чому такий саме розмір? Тому що вони знають найкраще будуть переживатися, вони повністю вже готові і виживання більше 90% буде. Програму зариблення передусім створили, щоб очистити Дніпро. Товстолобик і білий амур харчуються лише водоростями і убезпечують річку від цвітіння. Але, на жаль, у наших широтах ці види не розмножуються. До льодоставу в Кременчуцьке водосховище планують переселити до 80 тонн риби. Та це крапля в морі, кажуть у патрулі. Науковці з'ясували, щоб річка відновилась, щороку треба запускати до 1000 тонн такої риби. Протягом років 10, і це воно буде ефективно тоді працювати. Але все-таки ця програма є, ми на неї працюємо. Наступного року зариблення продовжать. У патрулі сподіваються, що промисловики ще активніше долучаться до цієї доброї справи. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси.
Понад 800 кісток мамонтів знайшли археологи у Мексиці. Тварини вимерли близько 4 тисяч років тому. За попередніми оцінками, рештки належать 14 особинам. Відкриття скам'янілостей науковці називають найбільшим за всю історію. Поряд із кістками уперше знайшли і пастку, з допомогою якої доісторичні люди полювали на представників виду слонових. Історичну знахідку передадуть у Державний інститут антропології. І це всі повідомлення випуску, але нагадаю, що рівно о 20-й на вас ще чекає випуск «Подробиць». Не пропустіть, а я побачуся з вами завтра. В цій студії на все добре.